Під обстрілу зоні АТО напередодні потрапила відома волонтерка Юлія Толмачова. Жінка отримала осколкове поранення голови. Постраждав також водій. За даними військовиків, снайпер бойовиків обстріляв розривними кулями мікроавтобус при виїзді з села Зайцеве. Обох поранених прооперували у Дніпрі. Юлія Толмачова з перших днів війни на сході допомагає українським військовикам і мирним мешканцям.